Вірш Олександра Сергійовича Пушкіна «У лукомор'я дуб зелений», перекладений Антіном Мухарським, виконує професор антропології Орес Лютий в центрі міста Тернопіль, посеред якого стоїть пам'ятник товаришу Пушкіну. В українізованому варіанті цей вірш називається «Стоїть верба поблизу лісу». Стоїть верба поблизу лісу, у стрічках вся така краса, довкола ходить кіт гульвіса і коїть справжні чудеса. Піде праворуч, сонце гріє, ліворуч піде, враз мороз. В лісу кацапи зачаїлись, і кожен другий малорос. Плекають наглою надію красунню вербу звести. Спилять, спалить, а прах розвіять, з ними тітушки і мінти. Та кіт муркоче, хуй вам в рота! Скоріш подавитеся ви, ніж чините оту мерзоту, бо на сторожі той верби богатирі стоять поліські, дніпровських мавок омофор, мольфари всі, татари кримські, і з ними дядько Чорномор, бо то наш дух український, наш руський дух, бо Русь – це ми, а не мордва чуваш-офінська, комуно хохло-москалі. Хохло-москаль, рідня Кащею, баби-яги він скурвий син, хохол продажний всей душею, і брат його алкаш-москвин. Нам не потрібні оці пики, брехливе бидло владникам, духовні покручі, каліки, мургаї, Путін, Чингисхан, орда новітня євразійська і руський мір. Імперський срам, своя держава, українська, понад усе потрібна нам. Не тільки душу, тіло, розум, усе життя положим ми за нашу правду і свободу. Хай згинуть хохло-москалі. Стоїть верба поблизу лісу, у розмаїтті квітів, трав. І я там був. І кіт гульвіса мені той вірш подарував.